сидят и здійснюють, там же присутствует додаток для всех наших громад. В данном случае мы находимся в городе Ильинці, где уже створена громада. И мы с вами имеем возможность сейчас подивитися те, что не громада закупила, я хочу сразу сказать, а районная державная администрация разом с районной радой, під керівництвом голови районної ради і депутатським корпусом, які проголосували і прийняли рішення щодо закупівлі майна на суму 260 тисяч гривень. Це перше в історії Іллінецького району. От, я хочу сказати велике спасибі і голові районної державної адміністрації, і голові районної ради, і в цьому депутатському корпусу за те, що ви дбаєте про наших людей. Тому що 40 тисяч населення, вдумайтеся, 40 тисяч населення Іллінців і Іллінецького району по сьогоднішній день були не так сильно захищені, як вони будуть вже з сьогоднішнього дня. Можу вручити вам спільно з керівником такі гарні подарунки, тому що дійсно вперше в історії нашого району депутатський корпус зумів вишукати кошти і виділити їх для рятувальників, для служби, яка сьогодні відіграє надзвичайно важливу роль у безпеці наших людей. Потрапляють у надзвичайні ситуації в зв'язку з цим, теж, на жаль, сьогодні статистика є невтішною. А тому, для того, щоб ми могли мінімізувати втрати як серед населення в районі, так і найголовніше захистити вас в процесі виконання обов'язків, сьогодні придбане обладнання – це лише частина тої допомоги, яку ми будемо надавати надалі сьогодні нашій частині номер 18. І найголовніше, перед нами є сьогодні обов'язок – допомагати службі і всіляко підтримувати. Приємно, що сьогодні маємо нагоду таке зробити, вручити вам і сьогодні спілкуватися з керівництвом нашої міськовості і отримувати теж слова подяки від них за нашу зроблену справу. Дякую. Частині номер 18. Кошти ми закупили 6 апаратів на стесному повітрі. В комплект, який входить, в тебе кисневий балон ємністю 7 літрів, маску. І ту маску під'єднуємо до другого. Тобто можна фактично дублювати. Ми одним балоном, я, наприклад, і вас підключаю, розумієте? І ми двоє з вами виходимо. Привезли, включили це продукт, офіційно заняття. Ну, а такі, які почали заборонені перевезти. Ми проводимо заняття з усім особового складу, який допущений, крім водителів. Вишукати такі гроші в районному бюджеті. Навіть обов'язково це питання буде продовжене, тому що діє районна програма підтримки Державної служби з надзвичайних ситуацій. І переконаний, що наступний рік ми знову зробимо кроки для покращення матеріально-технічного забезпечення. Загалом, напевне, прийшлося трудитися цілий рік в районі для того, аби заробити кошти, аби отримати додаткові надходження. А сьогодні загалом ми маємо такі можливості. І фактично за підсумками року ми зуміли вишукати таку суму і спрямувати її саме для наших зв'язків. Взагалі дуже приємно те, що на сьогодні ми можемо дійсно робити ті речі, про які говорили багато років, про які десь колись мріяли, відчували потребу. На сьогоднішній день дійсно відповідно тих процесів, що відбуваються в нашій країні, у нас з'явилася можливість, і ми розуміємо, що одні з першочергових речей, які потрібно забезпечити, це безпека наших людей, які проживають на наших територіях. Дякую. Так,